Аутентична бойова техніка, інсталяція Донецького аеропорту і прошиті кулями дорожні знаки. Так виглядає майбутня вулична експозиція музею АТО 13 травня. А так 25-го у день відкриття. Експозицію доповнили зенітна установка з глибокою історією, а також металеве оздоблення від місцевих ковалів. І, звичайно, поміж експонатами тепер не будівельники, а екскурсоводи з відвідувачами. Екскурсії сьогодні за довільним графіком, по 30 чоловік у групі. Найбільше враження на глядачів інсталяції справляють не суворі бойові машини, а скульптура дитини і солдата «Подяка». Таку назву обрали не випадково, вона створена за мотивами реальної історії. Бояця той, якому присвячена ця робота, витягнув маленьку дівчинку із палаючої машини. Дополняет вот эти вот большие объекты, которые мы здесь видим, это визуальный ряд, который сделал, это баннера, на которых изображены фотографии из зоны АТО. Вот баннера по правую руку по дороге, они расположены четко с хронологией. Косевая линия – это дорога Днепропетровской области, где сам знак Днепропетровская область, он выглядит как блокпост. Он заложен, он готов к обороне. На баннерах експозиції не лише фото, а й уривки з віршів Тараса Шевченка, Пантелеймона Куліша, Івана Котляревського. Строки Павла Чубинського також видніються на полотнах. До речі, гімн України на відкритті музею взялася виконати відома співачка Світлана Тарабарова. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. Понравилось, безусловно, все, потому как я вижу, как в каждой табличке, в каждой надписи есть любовь человека, любовь неравнодушных волонтеров, которые, в принципе, это все и сделали. На самом деле, таких героев очень много. И давайте рассказывать о них, передавать друг другу. Они среди нас. Давайте ценить. Ідея створення музею виникла ще рік тому. Вуличну експозицію втілювали протягом останніх 4 місяців. Завдяки творчому рішенню художника Віктора Гукаєва вона має потенціал до подальшого розширення та оновлення. За будівельні роботи бралися всією областю. Здесь и личный физический труд, да, нас и советники губернатора возле забивали, ленточки крутили и привозили все, что есть, и камни клали, да. Здесь и замы губернатора работали, здесь и волонтеры отдавали свое время для всего. И, естественно, здесь как бы и топливом помогали меценаты для того, чтобы привезти экспонаты, да, здесь, естественно, и областные деньги. Експозиція «Шляхами Донбасу» постала зі справжньої історії. Важка техніка відновлена після військових дій та зібрана з часткових уламків. Деякі вказівники міст привезені з АТО, решта створені за старими технологіями. Інсталяція Донецького аеропорту розстріляна художньо, але справжніми кулями. Всі отверстия, називаємо так, технологічні, які ви побачите на цій експозиції, вони всі реальні. Это не молоток, не гвоздь, не дюбель, не шуруп, да, это все реальные боевые пули, калибр 5,45, 7,62, 12,7, 14,5, 30 и так далее. Юлія Красовська, Максим Бодриченко, Дмитро Большак, новини 9 каналу.